Діти-сироти війни – наші спільні діти. Виростити їх – наш обов'язок. Така місія громадської організації «Мрія дітей України». Її голова Дана Ярова приїхала до Дніпра, аби відвідати маленьких підопічних. Її організація опікується дітьми, у яких Росія підло відібрала найдорожчих. Пані Дана привезла пакунки допомоги для осиротілих дніпрян та вимушених гостей міста. В них одяг, продукти, засоби гігієни, іграшки та солодощі. Разом з «Мрією дітей України» до дітлахів українських захисників завітала й наша Ніколь Савченко. Давай, що замовляв? Я знаю, що щось замовляв. А замовляв 13-річний Міша одяг. Мені дуже сподобалися речі. Найбільше мені сподобався ось цей піджак та кепка. Піджак я, напевно, буду носити на рибалку та на прогулянки. Михайло разом з мамою Юлією та двома пухнастиками приїхав до Дніпра з Бахмуту. До нового міста пані Юлія забрала й свою 90-річну бабусю з Сіверська. Старший син Юлії служить військовим медиком. А ось чоловік жінки вже ніколи не повернеться додому. Загинув, захищаючи Україну. Останній раз дзвонить і каже, ми виїжджаємо, я не буду довго дзвонити. Як тільки я заможу, я зразу... він такий одразу дзвонив там, або хоча б там напише, що все там добре, а то немає. Неділю ми чекали, поки нам дозволять з ним проститися. До моргу поїхали, там, звісно, такі люди, то взагалі страшне. Відтепер голова сім'ї – пані Юлія. Сама забезпечити домашніх всім найнеобхіднішим жінка не в силах. Каже, отримана допомога вкрай необхідна. На весну дитина виросла, з тим, що ми залишились на півставки, я працюю, дитина взагалі нічого не отримує, і у нас так дуже скрутно. Боже, де ви взялись, Бога? Дякую вам. Це просто ми не думали, що буде стільки. Про організацію «Мрія дітей України» Юлія дізналася від знайомих. Жінка заповнила онлайн-анкету, де вказала, чого потребує найбільше. Після благодійники уточнили розміри одягу Михайла та зібрали цілий пакунок конов спеціально під хлопця. Ми опікуємося абсолютно всіми родинами, які звертаються до нас, сім'ї загиблих, сім'ї безвісті зниклих і сім'ї військовополонених. Кожна родина потребує не тільки матеріальної допомоги, просто потребує інколи навіть просто уваги і розуміння того, що вони не одні. Вони лишились не одні, не наодинці зі своїм горем. ГО «Мрія дітей України» розповідають, коли родина потрапляє до них у базу, вони намагаються вирішити всі проблеми цієї сім'ї. Допомагають не лише продуктами та одягом. У нас програму освітню, оплати курсів, англійське програмування, IT, будемо займатися літнім відпочинком. І всіми проблемами тими, я як мама трьох дітей, я знаю, що таке ростити трьох дітей, всіми тими проблемами, якими б я займалась стосовно своїх дітей. Запрацювала організація недавно, всього 2 місяці тому. За цей час «Мрія дітей України» отримала 2000 заявок на допомогу від родин з усієї України. З них з Дніпра – кілька сотень. Половина вже отримала допомогу. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».